В ефірі прес-центр. Я Олена Андрющенко. Вітаю. На Дніпропетровщині можуть легалізувати браконьєрське полювання. Про це сьогодні в нашій студії ми поговоримо з Тетяною Лампікою, керівницею громадського формування «Екологічний патруль» у Дніпропетровській області. Добрий день, пані Тетяно. Добрий день. Тож розкажіть, будь ласка, коротко про саму проблему. Так, що у нас відбувається? Почнемо з самого початку. Або з кінця. Я думаю, буде простіше почати з кінця. 3-4 числа було відкриття полювання. І в нас вже історія, яка триває майже 2 роки, почалася спочатку. Мисливці кажуть про те, що вони не знають про те, що на території Дніпропетровської області існує заказник загальнодержавного значення Пріорільський. А ми їм розказуємо, і разом з нами розказують і адміністрація, і обласна рада, і депутати вже всіх созивів, і управління екології обласної ради, і департамент екології, і управління мисливського, лісового та мисливського господарства. Тобто усі держслужбовці Дніпропетровської області, включаючи Міністерство екології та природних ресурсів України, кажуть мисливцям про те, що на території області існує заказник, і на його території полювання заборонено. Вони, в свою чергу, стверджують, що такого заказника немає, вони не визнають його існування. І знову на початок полювання єгеря дозволили, вивели людей на територію цього заказника. Тепер, чому ми кажемо про те, що це заказник існує? Бо є документи від Міністерства екології та природних ресурсів України, які нам було взагалі надано. Це наукового обґрунтування, яке на базі якого було в 1998 році все ж таки створений цей заказник. І це обґрунтування, от я вам зараз покажу, ще надруковано на на машинки печатного тих років. У нас окремо є від Міністерства екології та природних ресурсів України самі картографічні матеріали. Тобто визначено територіально вся територія заказника. У нас є від Державного агентства лісових ресурсів України відповідь про те, що де існує заказник Пріорільський, там, де є територія лісового фонду. Тобто це визначено в картографічних, у них є окрема структура, за яким вони визначають, де є лісові угіддя. І от у них є ці документи теж того ж року, і в них зазначено, що це частина все ж таки йде, входить до заказнику. Є рішення обласної ради про те, що все ж таки про створення цього заказнику, який взагалі було прийнято, якщо я не помиляюсь, в тому ж самому році. Тобто це була Дніпропетровська обласна рада, і ще тут копії, ще Шевчук навіть завіряв цю копію. Тобто і тут є теж ширина, довгота, там, що там тільки немає. Тобто усі органи стверджують про те, що там є заказник. Є окремо у нас від Державної служби заповідної справи, яка знаходиться при міністерстві, які теж кажуть про те, що є такий заказник, у них є карта, і вони надають по районам окремо, де видають. Геокадастр стверджує про те, що там є такі землі, але межі не винесені в натуру. І в цьому є цей камінь зла.
В 1998 році президентом Кучмою був підписаний указ про створення цього заказнику. І згідно законодавства, для того, щоб створити заказник, потрібно лише дві речі. По-перше, це картографічні матеріали, по-друге, це указ президента. Та і друга інша річ у нас є, і якщо ви зайдете просто в Вікіпедію, вона вам надасть те, що такий заказник існує. Якщо ви зайдете в реєстр міністерства або облради, там теж такий заказник існує. Чому кипішують, чому це все ж таки невдоволені мисливці? Бо немає меж в натурі. Що таке межі в натурі? Це державі потрібно виготовити ще дуже велику і дуже коштовну документацію для того, щоб винести межі в натурі по цьому заказнику на 26 тисяч гектарів і там цю межу встановити. Тобто це буде границя, яка... Взагалі вона існує, вона є, як прикордонна служба така. Опана, і вона є. Для загального і відомості я вам скажу, що наш заказник, у нас є не заказник, а заповідник. Окремий заповідник, Приорільський, який в Обуховці знаходиться. От я вам скажу, навіть заповідник, який є на клас вищий, у якого є директор, є охоронна служба, є інспектори, є окремий науковий підрозділ, відділ, який там займається науковими якимись дослідженнями. У нього навіть немає меж, винесених в натуру. Бо це насправді, от для нього, якщо я не помиляюсь, у них вартість такої роботи виходила 4 чи 5 мільйонів гривень. От давайте... Хай загальна площа у них дуже там в 5 або в 6 разів менше. Тобто помножуємо на 5, тобто це треба там 20-30 мільйонів. Я так розумію, що мисливці хочуть, щоб ці гроші були витрачені не на дороги міською владою або районною владою, або обласною все ж таки раді, не на ремонт школи, не на утримання лікарів в їх районі, а саме на ці межі, бо вони принципово хочуть знати, чи переступили вони границю, чи не переступили. Тому, якщо люди, які проживають на території Магдалинівської ради, району, Новомосковської, здається, частина Петриківського, якщо люди вважають, що їм не потрібні дороги, школи, там, я не знаю, ремонт, будь-який ремонт, і вони готові виділити ці 25 мільйонів для того, щоб мисливці могли полювати в їх районів, я думаю, що обласна адміністрація на це погодиться. Бо якщо люди не заперечують їздити, да, без дороги, да, або там з порваною кришею будуть сидіти діти в школі, ну тоді питання немає, давайте так робити. Бо взагалі-то, що таке мисливці? Мисливці – це люди, які займаються, це їх хобі. От якщо простим словом, то це хобі. Хобі людей, які здають внески в громадську організацію. Тобто я хочу зазначити, що УТМР – це громадська організація, яка збирає внески, і люди іноді пишуть, що ці внески доходять до тисячі гривень на рік, а їх там майже 26 тисяч людей. Тобто можна порахувати кількість грошей, які вони збирають на рік. Це люди, які купують зброю, купують патрони, взагалі дуже багато з них мають собаки, які тренують, які вивозять на це полювання. Це дуже коштовне хобі. І зараз йде річ про те, що на території Дніпропетровської області у нас 2 мільйона 600 мисливських угідь, які в користування мисливцям Дніпропетровської області. Заказник чисто математичним урахуванням – це 1% від цієї усієї землі.
Тобто мисливці боряться за 1% заказника, який вони хочуть знищити. Бо полювати на території заказника заборонено. Тобто хобі якийсь, яких там людей стоїть вище, ніж охорона природи, ніж бюджет цих районів, взагалі, ніж чим безпека людей, які просто хочуть виїхати на територію заказника. Я хочу вам зазначити, що дуже велика кількість людей, яка зараз відпочиває таким простим способом або екологічним, коли з сім'ями виїжджають на територію отаких степів або лісів і можуть відпочивати просто з кемпінгом або з палаткою, просто, ну, або просто там утром виїхали, вечором поїхали. Насправді дуже велика кількість. Якщо у людей немає грошей поїхати на море або в Турцію, або в Єгипет, куди вони їдуть? Вони їдуть в заказник, бо там чиста вода в річці, бо там є ліс, бо там чисте повітря. Люди там відпочивають. А тут мисливці. Тобто нам мало дітей, які підстрелені. Давайте ще от оце місце, хай там стріляють. Ну, тобто оце все докупи призводить до того, що ми не просто обурені, ми вже просто не знаємо навіть, що робити, яким чином це до них донести. Який вихід із ситуації ви бачите сьогодні? Це або ми на сьогоднішній день підготували усі листи до усіх органів, включаючи президента України, на те, щоб, ну, взагалі-то почнемо спочатку все ж таки з наших державних органів, бо, може, все ж таки вони зреагують швидше і не потрібно буде далі звертатися. Це звернення стосується того, щоб все ж таки забрати і відмінити договір користування мисливськими угіддями на території Магдалинівського району. Бо уся проблема взагалі тільки від одного голови цього районного УТМР, від братуся Бориса Борисовича. Бо він не може скоригувати, він стверджує про те, що заказника немає, він доносить людям, мисливцям і всім іншим, що заказника немає. Його єгеря розставляють людей для полювання в заказнику. І це призводить до такого конфлікту, насправді. Да? І тому, якщо міська обласна рада, лісове господарство та департамент все ж таки нас підтримує, винесуть на сесію скасування цього договору, то просто ми таким чином розв'яжемо цю проблему. І взагалі на територію району полювати не можна буде, поки не будуть наведений лад в документах і мисливців, і все ж таки заказника. Бо я хочу сказати ще одну річ. Коли роблять документи для полювання, мисливці повинні розробити окремий проєкт, і в цьому проєкті саме землі природоохоронного значення, вони виносяться за межі тих територій, де можна полювати, і на їх території створюються відновлені ділянки. Тобто, щоб ви розуміли, от є окремий якась територія, на якій проводиться полювання. Тварина десь повинна розмножуватися, відлежуватися, да? Вона повинна там десь відновлюватися, тваринний світ повинен десь відновлюватися. За правилами створення такого проєкту, отакими відновленими ділянками є саме природно-заповідні частини от всієї загальної площі. На жаль, проєкт був розробленим неналежним чином. Він має зауваження від Департаменту екології та природних ресурсів. Буквально 3 хвилини, або прошу, от, дуже стисло. Да. Тобто, я хочу сказати саме, що люди, от їх звітність, це за 17-й рік, у мене є за 18-й, вони взагалі декларують про те, що вони збирають 7-8 мільйонів гривень. І ці гроші у них розходяться, вони не платять ні жодної копійки в бюджет. І тим самим вони знищують усе, що вони можуть знищити. Я вважаю, що в країні настав той момент, коли
або потрібно створювати державне, тобто лісгоспи, наші лісгоспи, які на все ж таки на самообезпеченні, вони створюють ці мисливські угіддя і самі там проводять полювання, і таким чином це будуть гроші для їх зарплатні. Або ОТГ, які територіальні громади можуть робити, подавати документи, утворюють, якщо у них є великий колектив. Або це приватні, бо показала практика про те, що такий комуністичний режим, який є в УТМР, бо це саме комуністична організація, їй потрібно вже скасувати, все ж таки провести декомунізацію в цьому товаристві мисливців та рибалок взагалі на території України. Дякую вам, пані Тетяно, за те, що завітали на відкрите, і за те, що піднімаєте такі болючі питання, і бажаю вам успіхів у вашій справі. Дякую. Ну, а наша прес-конференція підходить до свого завершення. Телеглядачам бажаю гарного дня та чудового настрою. В студії працювала Олена Андрющенко. До побачення, до наступного включення.